Для тих, хто і досі впевнений, що вакханалія Москви та військова агресія – це відповідь на події на Євромайдані в Києві, наш наступний сюжет. Силовики стверджують, якби не Майдан, незалежної України вже б не існувало. Таємна спецоперація ФСБ «Моноліт», про яку дізнався Станіслав Ясинський, повинна була зробити Україну російською провінцією, ну а сотні тисяч незадоволених отримали б усі шанси потрапити в концтабір. Факти свідчать, Росія готувалася до захоплення України понад 10 років. Коли дивишся на Кремль, Червону площу і мавзолей, коли бачиш могилу Сталіна, можна відчути це – повільне дихання імперії. Там, за цими стінами і охоронцями, в кабінеті Путіна лише кілька книжок. Це не моя фантазія, а дослідження журналу Newsweek, який довго і по крихтах збирав інформацію про бібліотеку Путіна, щоб хоча б трошки зрозуміти його плани. Серед кількох знайдених журналістами книжок нам цікава лише одна. Ось ця. Третя імперія. Росія, яка повинна бути. Фантастичний підручник історії 2054 року. Книжка вийшла у 2006-му, її автор Михайло Юрєв докладно описав створення в Україні так званої Донецько-Чорноморської республіки, куди для захисту увійшов 80-тисячний контингент російської армії. Вже потім автор описує, як Російська імперія захопила весь європейський континент та Гренландію і завдала ядерний удар по Британії. В новому тисячолітті я бував в Москві з кількома українськими президентами, прем'єрами та лідерами парламенту. І вони усі відчували це як головну загрозу. Загрозу самому існуванню України, як чогось мінімально незалежного і непідконтрольного прямо під боком. Ніхто вголос не називав це слово, але тепер я розумію. Усе, що було між нами, це вона. У різних формах, але незмінна. Війна. Росіяни давно наклали око і готували наступ на Україну. У 2007 году уже началось оперативное оборудование украинской территории. Закладка оружия и боеприпасов. Перші затримання груп ФСБ 2008-2009 року здійснилось вже тоді. Передбачалося, що два флоти можуть зіткнутися. Війна могла початися ще восени 2003-го. Тоді губернатор Краснодарського краю нібито раптово і самостійно вирішив будувати до українського острова Тузла спеціальну даму. Росіяни неофіційно розглядали острів як власну територію з кінця 90-х. Мало хто знає, що для цього нібито екологічного проєкту росіяни перекинули військову техніку через півкраїни з далекої півночі. А на Таманському півострові чекало команди потужне бойове угруповання. До початку бойових дій лишалися лічні години. Але за 102 метри від українського кордону дамба завмерла, бо українське командування поставило Москві ультиматум. Предложив Путіну три варіанти. Я розношу артилерію і дамбу. Раз, ми б'ємо по всій групіровці, яка там на 25 кілометрів, яка Тузла стоїть, або ми наносимо повноцінний удар по всім військам на Таманському півострові. Артилерія, авіація українська. І це пройшло мимо граждан, ніхто цього не знає. 12 років тому російські політики сприйняли замирення в Керченській протоці як тимчасову поразку. Да забудь эту Тузлу нахер! Я уже забила, ви все мучитесь. Ми сторонники жорсткого сценарія. Який жорсткий сценарій тоді готувала Росія? В 2003-му Жириновський обмовився про існування планів поставити на пост президента України абсолютно керовану особу. Наступника знайшли в Донецьку. Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента, за мене. Не треба казати за мене. Майдан 2004-го налякав Путіна і змусив коригувати плани. В 2005-му Москва вперше випробовує риторику захисту російської мови та федералізації. І починає будівництво небувалої агентурної мережі, яка повинна була пронизати собою всі прошарки українського суспільства. Паралельно на сході України готувалися диверсанти і криївки зі зброєю, грошима та засобами зв'язку. 2008-го сталася ще одна спроба втягнути Україну у військове протистояння під час російсько-грузинської війни. Коли виїжджав Чорноморський флот до Грузії, відповідно, передбачав, що можна задіяти наші сили.
І це якраз була б оце саме точка, яка привела б до потужного зіткнення. Це був би початок великої війни. В цій ситуації Росія вже готова була до таких масштабних дій, але передбачала, щоб звину знову поставити на Україну. Якщо ми розпочали б, наприклад, блокувати або тим більше ставити, як передбачалося, якісь міни або ракетні комплекси задіяти, це вже зрозуміло, це початок і назвали б нас агресором. Все це ховали від широкого загалу, але російське телебачення невпинно готувало росіян до розширення імперії. Це фрагмент інтерв'ю ідеолога російського фашизму Олександра Дугіна. Вже в 2009 році він говорить про необхідність розділити Україну по Дніпру. На словах, звісно, ми будемо до кінця признавати суверенність України, але по суті діла, я думаю, що вопрос о її розділі предрішен. Він неизбежен, конфлікт, тому що де проводити границю? Як формально політично це фіксувати? Границя пойде десь по Києву, а зараз вона пойде по сім'ям, внутрі сім'ї, вона пойде по душам людей. Я чекаю на Валентина Наливаченка, який пообіцяв нам сенсацію. Голова СБУ твердить, окрім очільників-силовиків з російським громадянством, були і досі працюють ще тисячі зрадників України на усіх рівнях владної вертикалі, в правоохоронних органах, в бізнесі та освіті. Ця мережа зрадників повинна була назавжди перетворити українців на малоросів. Маємо чіткі докази, і спецоперація, вона називалась «Моноліт». Чітка мета цієї спеціальної операції, про яку чітко знав і Янукович, і більше того брав в ній участь, і інші керівники держави, для них цінне питання, якого вони виторговували, це влада до 2020 року, розраховувалася і областями, і Кримом, і економічними активами, і надрами нашої держави. Спецоперація «Моноліт» передбачала і військовий сценарій. Росія власними підрозділами і підконтрольними силовиками готувалася придушити акції непокори під час виборів президента в 2015-му. Країну мали перетворити на величезний концтабір. Це було сотні тисяч арештованих, переданих суду, величезна кількість, десятки тисяч, можливо, вбитих. Це була, так сказати, руїна. В даний момент. От. І в даній ситуації це була поліцейська, але фашистська держава. І у нас, і за океаном, зазначають, економічна криза в Україні настала би незалежно від заміни влади. Маю відзначити, що в Україні все одно була б економічна криза, навіть якщо б Росія не вторглася в Україну. Серйозно? Навіть питання не стоїть. Янукович залишив країну у жахливому стані. Коли переміг Майдан, ви знаєте, наприкінці лютого ми прийшли фактично до влади, і на казначейських рахунках не було жодного долара запозиченого, жодної гривні. Над зусиллями вдалося утримати ситуацію, не допустити дефолту. Росія, що планувала захопити Україну без бою, вчергове змушена коригувати власні плани. Утім, відмовлятися від України не збирається. Станіслав Ясинський, Наталка Пісня, Наталя Фібріх, ТСН Тиждень, 1+1.